Ярослав Макух каже, і нині до найменших подробиць пам'ятає, як рятував молодшого односельця. Тут осиді. Сюди заліз? Да, залізь. Він завжди так не залізає. Ми йому вже багато разів казали злізь, бо навернешся. Він послухав. Сидів, закотилась голова на хвилі, дивився і пішов ко мені. Ми почули великий сплеск. Подумали, що то камінець Віталій спихнув великий. Дивимося, його голова. Його голова. Я швидко вилажу, злізаю, там у нас є перекладина. Дотягнулася до його, хотів потягти, але рука совпала. І він десь звідти відплив трохи далі. Зрозумівши, що самотужки не впорається, Ярослав побіг кликати на допомогу старших. Коли я прибігла, то єлі бульки йшли з дна. Все, його видно наверху не було. Ну, я стрибнула за ним. Два рази пірнала, не знайшла. А потім вже на третій раз я його зачепила ногою, вже тоді підняла доверху. Очі були витріщені, але вода ще зразу почала з нього литися. Потім підплили сюди до берега. Надавати першу допомогу хлопчику Світлана почала ще у воді. Через слизький берег не одразу змогла витягнути його на сушу. А тут я вже йому там стала, вже було, ну там по коліна води. Це я одне коліно підняла, положила і вже тоді. А тут, бачите, обривчик такий. І наверх піднятися я вже з ним не могла. То вже я попросила хлопців, вони взяли його за руки, витягнули. Тут а далі продовжали. Сам Ярослав плавати не вміє, але тієї миті, коли топився його друг, про це, каже, не думав. Коли твій друг топиться, вже по барабану на все. Прийшов дому неадекватний, у нього очі стали закочуватися так під двері. Я перший раз таке побачила, я сама злякалася за нього, я нічого не поняла, потім почала питатися, він заїканням розказує, що цей Віталік топився. Ярославу 10 років, він напівсирота. Коли йому було 2 місяці, під колесами автівки загинув його батько. 3 роки тому, згадує, сам ледь не втопився на цьому ж місці. Тут хлопці. Я сидів і тут. Так само, ну, тут хлопці, було багато дітей, хлопці старші, то вони його витягнули за ногу. 19-річна Світлана – мама 2 дітей. Рятувальницею стала вперше. Ніяких навичок, каже, немає, все робила підсвідомо. Переосмислювала, що сталося, вже вдома. Вже коли прийшла додому, задумалася над цим. А якби не спасла, всеньке життя б вгризло мене, що я би не встигла. А так, дякувати Богу, встигла. Мама врятованого хлопчика із журналістами спілкуватись відмовилась, посилається на пережитий дитиною стрес. Ні рятувальників, ні швидку того дня до хлопчика вона не викликала. Рятівників із Чернятина, за словами речниці ДСНС Вінниччини Оксани Скришевської, подаватимуть на здобуття національної премії «Герой рятувальник року», фінал якої відбудеться в Києві у вересні. Ольга Орел, Володимир Черніков, новини ЮА Вінниця.